Оголошую сезон консервації відкритим! Сьогодні будемо консервувати огірки. О, привіт, Євген! О, привіт, лавровий лист! Оп. Наші консервовані огірки – це наша унікальна ідентичність, бо ми лише готуємо їх так. Консервувати краще б чистими, знаєте? Ну, от як ви лягаєте спати, ви ж, ну, миєтесь. Це такий метод, який я використовую для того, щоб точно банки не повзривалися. Відразу дитинство згадується, і аромат. Ну, хіба не захотілося консервованого огірка? Я офіційно оголошую сезон консервації відкритим! Сьогодні будемо консервувати огірки. Прикольний, швидкий, простий і крутий спосіб, як можна їх законсервувати. Цей рецепт на 3-літрові банки огірків. Це дуже важливо, тому що якщо ви готуєте 10 банок або там 12 банок, вам треба рахувати кількість інгредієнтів. Так що тут все чітко, все вивірено, все класно і круто. Це буде класичний, один такий з класичних рецептів, але буде одна фішечка, про яку розкажу трішки пізніше. А перед тим, як я буду вам починати щось говорити, ви тисніть лайчик, тисніть дзвіночок, пишіть ваш коментарчик, і тоді я буду, моя душа буде задоволена, я буду радуватися, я буду посміхатися. Бо я люблю, коли я посміхаюся, а також люблю, коли ви посміхаєтесь. Я взагалі люблю любити щось приємне. Ну, такий я, такий YouTube, такий у мене сьогодні випуск. Що я буду робити? Я буду використовувати всі базові стандартні фішки, які є у кожного вдома. Отож, що нам потрібно? Нам потрібно 1 літр 400 мл води. Тобто літр, 4. Нам потрібно 1,6 кг огірків. Бажано, щоб всі огірки були такі, невеличкого розміру, такі прекрасні і гарні. Я думаю, що ви знаєте, в мене є теорія, що в цілому квашені українські огірки, ми їх так дуже сильно любимо, тому що у нас на рівні ДНК. Якщо ви поїдете в Польщу або там будь-які інші країни світу, вони готують пікл, це називається. Це такі пікулі чи такі маленькі огірочки. І чомусь їх порівнюють з нашими огірками? Зовсім ні. Наші консервовані огірки – це наша унікальна ідентичність, бо ми лише готуємо їх так. В Японії, в Китаї, в Норвегії, в Південній Африці, в Америці готують по-іншому абсолютно ці огірки. Тому давайте так, не відноситесь до свого, що це наче не наше таке. Це наше божественне. І оцей хрумкіт, уявляєте? Плюс, беремо моє лице, торгівельна марка Варто, торгівельні мережі Варус. Ви знаєте, ви купуєте ці всі прекрасні спеції, це чорний перець. Ось мій фаворит, це лавровий лист. Він, це той, який зробить ці огірки божественні. Вони такі, о, привіт, Євген, о, привіт, лавровий лист. Оп. Одним словом. Купуйте цей лавровий лист, купуйте спеції в Варусі, і ви будете задоволені. Замочуємо на 2 години огірки для того, щоб вони об'єдналися з водою. Консервувати краще чистими, знаєте? Ну, от як ви лягаєте спати, ви ж, ну, миєтесь, так, ну, трошечки там в ванні лежите, потім стаєте таким м'якеньким, і вам краще спати. Так само і тут. Перед консервувати треба покласти на 2 годинки, щоб огірочкам було приємно, і щоб вони потім так гарно в баночці піврочку стояли. Ну, це просто така гарна повага до огірків. 2 годинки пройшло. Подивіться, які огірочки гарненькі, прекрасненькі, миленькі. Я не знаю, що я вам скажу. Тепер я беру 1,4 літри води. І тепер робимо, власне, наш маринад. Беремо 4 чайні ложки солі, 8 чайних ложок цукру. І, власне, додаємо сюди насіння кропу. Це якраз та фішечка, фішулечка, про яку я вам кажу. Насіння кропу. Якщо ви колись, можливо, десь їли, купували раків, знаєте, раки зазвичай готуються з кропу, мають такий гарний смак. Одним словом, ця спеція одна з важливих для України спецій, яку ми також забули. Тому я вам дуже раджу, для крутого смаку, додавайте ось таку баночку з насіння кропу. Насіння кропу, воно ніколи не буде його забагато. Чим більше кладати, тим краще. Розмішали. Додали 6 столових ложок оцту.
нехай трішки все закипить. А тим часом будемо стерилізувати банки. Я думаю, що існує безліч рецептів, як це ви можете зробити. Можна в мікрохвильовці, можете, я раніше запікав банки, ставиш банку в духовку, температура 180 градусів, на 40 хвилин вони запікаються, вони прокалюються, все супер. А можна ось такий лайфхак, я намагаюся постійно якісь лайфхаки вам давати. Ось лайфхачок, дивіться. Поставили невеличку кастрюлечку, поставили сито, і ось такий гарний супер лайфхак. 8 хвилин нехай баночка простерилізується, і це те, що нам потрібно. Коли банки простерилізувалися, ми можемо ще й простерилізувати кришки. Для цього кидаємо їх ось сюди, і вони нехай одну хвилинку поваряться. Будемо формувати і робити наші банки, щоб, ну, коротше, подушку для огірків. Ну, знаєте, як. Щоб огірочки гарно лежали і спали на гарній подушці. Тому я беру лавровий лист, закладаю так гарно лавровим листом, часник, по декілька зубчиків, і додаю чорний перець. Якщо любите гостренький, можна додати чілі перець, але я сьогодні використовую чорний перець з моїм лицем від торгівельної мережі Barrows. Ви знаєте, що я люблю. Люблю використовувати спеції зі своїм лицем. І декілька гілочок кропу. Відразу дитинство згадується і аромат. Супер! Тепер закладаємо огірками і заливаємо нашим гарячим маринадом. Кришки стерилізували і тепер заліємо все гарним гарячим маринадом. Не маринад, а консерват. Бо не маринувати, а консервувати. Тому я буду називати це консерват. Також насіння кропу трішки лишається, ми можемо його дістати і ось так гарно-гарно подокладати. Є. Далі ще один секреточок. Беремо рушник в таку гарну-гарну кастрюльку і прямо сюди кладемо. Далі беремо банки і ось так на рушничок. Тепер 10 хвилин чекаємо для того, щоб водичка, яка є всередині огірків, вона також нагріється. І ще один раз пройдеться такий процес уже. Ну, коротше, це такий метод, який я використовую для того, щоб точно банки не повзривалися. Знаєте, це найбільший страх, що банки можуть зіратися. Тому це робиться для того, щоб вони не повзривалися. Це така подвійна перевірка. Тому чекаємо 10 хвилин, закриваємо. Ба-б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 а
колір, ми ось так оп, дотягуємо. Це кришки називається twist-off. Я знаю, що існує ще багато людей, які закривають цим ключем, але є twist-off. Це дуже прикольна штука. Я, коли займався виробництвом варення, я лише такі кришки використовував. Все супер. Ну, гарно, сніг. Якщо ви хочете, ви можете перевернути банки, щоб вони охололи. Коли вони перегортаються, це означає, що точно ніякі бактерії, нічого зайвого не заходить під кришку, бо там гаряча температура. І коли вони охолоджуються, ти просто перегортаєш, в тебе такий міні-уявний вакуум створюється. Тому це ще один момент для того, щоб точно банки не повзривалися. А в мене бабуся завжди обкладала це все куфайками. Знаєте, куфайка? Що це за слово? Куфайка? Я знаю це слово, я на щось таке, але звідки воно якесь не українське. Але чимось постійно замотувала і, ну, такі традиції, в цьому щось також є. У мене вже є готові огірки, які тиждень стояли. Ну хіба не захотілося консервованого огірка? Якщо захотілося, ставте плюсик, ідіть і готуйте свої огірки.